Отже, сьогодні ввечері був затриманий і допитаний третій підозрюваний у побитті Тетяни Чорновол, який перебував від учора в розшуку. Котенко Сергій Олександрович, 29 років. Хлопці у інтернеті називають мажором. У соцмережах чимало світлин Котенка у дорогих автівках. Серед друзів Сергія – екс-чоловік Анни Сидокової Максим Чернявський. Спільно вони проводили чимало часу в Америці. Також на фотографіях інтер'єри нічних клубів та відпочинок у горах. У справі Тетяни Чорновол для надання свідчень викликали депутатів Давида Жванію і Миколу Княжицького. Слідчі твердять, нині вони беруть до уваги всю інформацію, зокрема зі ЗМІ та відкритих джерел. Слідчими проаналізовано виступ колишнього власника каналу TVI Костянтина Кагаловського, якому він зазначає, що до рейдерського захоплення цього каналу причетна особа, яка фігурує у справі щодо побиття Тетяни Чорновол. Також Кагаловський зазначає, що до діяльності підозрюваного мають відношення народні депутати Княжицький та Жванія.